Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. Миколаївський фристайліст Олександр Абраменко здобув перше українське золото на зимовій олімпіаді в Пхенчхані. Шлях миколаївського спортсмена до перемоги був непростим. Переживали за Олександра. Він після першої кваліфікації показав лише дев'ятий результат, який не давав права вийти напряму в фінал. Але в другому фіналі він виконав досить непоганий стрибок на тому ж рівні і вийшов в фінал з четвертим результатом. Таким чином, Олександр Абраменко пробився до фіналу Олімпійських ігор 2018 в лижній акробатиці. А 18 лютого у вирішальних змаганнях бездоганно виконав всі елементи і став переможцем. Я от йшов на фінальний прыжок, і я думав об этом, хоч би це був той момент, коли я зробив свій лучший прыжок. І так вийшло, що я його зробив. Занял первое место. Это, конечно, вообще я не могу в это поверить, но это настолько круто, это ощущение просто непередаваемое. Наш журналіст Олена Міщенко вже поспілкувалася із родиною переможця, тож у наступних випусках вона розповість більше про їх враження. І до інших подій. Запалені лампадки, квіти і спогади. 18 лютого миколаївці вшанували пам'ять українських бійців, які 3 роки тому загинули під Дебальцевим. Біля меморіалу учасників АТО «Струни пам'яті» зібрались військовослужбовці, волонтери, друзі і родичі тих, хто 2015-му у тому казані віддав своє життя за Україну. Тетяна Сокуренко прийшла сюди, аби вшанувати пам'ять сина. Її Роман – один з тих, хто не повернувся з Дебальцевого казана. Жінка розповідає, син до останнього приховував від неї, що йде до зони бойових дій добровольцем. А їй досі важко згадувати і розповідати про свого хлопчика. Він любив котів, він любив квіти. Улыбка у нього. Навіть в 14-й школі він займався. І він зайняв серед дівчинок, серед мальчиків. Міс Улыбка, школа 14, в 8 класі. Ко мені він був завжди добрим, внимательним, завжди переживав. Мені дуже не вистачає його. У 2015 році під Дебальцевим відбулись одні з найжорстокіших протистоянь. Російсько-окупаційні війська продовжували атакувати українських захисників навіть після того, як в Мінську були підписані угоди щодо припинення вогню. Лише з 15 до 18 січня 2015 року, за офіційними даними, там загинуло 110 військовослужбовців. Ще майже 300 були поранені. Тяжкі часи, коли і ти сам не стоїш на місці і чуєш, яка інформація там, і особливо, коли ти знаєш, що там твої знайомі є, ну, тяжко було. Зі слів тих, хто там був, там творилось пекло і ну, важко сказати, скільки людей там загинуло. Сподіваюсь тільки, що колись за це понесуть покарання ті, хто в цьому винен. Згадати героїв зібралось кілька десятків миколаївців. Зі свічок вони виклали слово «пам'ятаємо» і вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. За офіційними даними, за місяць протистояння з 18 січня по 18 лютого 2015 року під Дебальцевим загинуло 179 українських бійців. А Миколаївщина втратила 2 своїх синів. Євгенія Голубова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там ворог продовжує ігнорувати мінські домовленості і застосовує заборонену великокаліберну зброю. Один український військовослужбовець поранений. Такі наслідки протистояння з російським агресором в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку противник активізувався поблизу Кримського, Троїцького, Новолуганського та Зайцевого, де вів вогонь з мінометів різних калібрів. З гранатометів різних типів та великокаліберних кулеметів загарбники обстрілювали наших оборонців у районі Луганського. Зі стрілецької зброї, включно із кулеметами, незаконні збройні формування порушували перемир'я неподалік Новоолександрівки та Станиці Луганської. На Донецькому напрямку ворог застосував 120-мм міномети довкола Широкіного на Приазов'ї. Різноманітні фотозони, концерт та безкоштовні млинці. Таким було свято масляної на понтоні. Які ще сюрпризи чекали на миколаївців, дивіться далі.
Гості дорогі, а ви його не бачили? Вкрали? Оце так біда трапилась. Якщо ви говорите, що годинник вкрали, це означає, що весна до нас не прийде. Треба рятувати свято. Разом з організаторами свята весну шукали понад 300 містян. Організатори підготували для них різноманітні конкурси та вікторини. Це, наприклад, зробити фото на понтоні в час, коли проходить цей захід, і потім ми рандомно оберемо людину, яка отримує також білет до кінотеатру. Головний символ масляний – млинці. На понтоні обирали найсмачніші. Конкурс на найсмачніший млинець, що взагалі буде проходити, це містяни приносять свої млинці, буде проводитися саме тут конкурс на найкращий, найсмачніший млинець. Миколаївці з задоволенням долучилися до дегустації. Дуже все вкусно організовано, молодці. Дітьми довольні, все вкусно, все добре, молодці, умнички. Мені дуже сподобалося. А з чим ти взяла? З шоколадом. А поки городяни куштували млинці з різноманітною начинкою, їх розважали студенти миколаївських вишів. Вони співали та розігрували виставу. Антоніна Ханікова – студентка миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Сьогодні грає Солоху. Я сьогодні в ролі Солохи, волшебницы, которые есть волшебные часы. Так как зима возвращается, ей нужны волшебные часы, чтобы встретить весну и отправиться в спокойный сон. Но у нас будет два негативных героя, которые, к сожалению, заколдуют волшебные часы, и наши жители города помогут их расколдовать нам. До участі у виставі залучили і гостей свята. Ми будемо общаться з гражданами, вони нам будуть допомагати, грати вместе з нами і волшебничати. Миколаївцям така масляна сподобалась, а організатори запевняють, продовжать влаштовувати свята для містян і надалі. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У бібліотеці імені Марка Кропивницького Національне товариство білорусів «Голос Радзіми» представило до уваги гостей і відвідувачів літературно-музичну композицію «Родная мова – матуліна мова». Тут звучали вірші та пісні білоруською мовою. Подібне свято Національне культурне товариство організовує щороку в рамках Міжнародного дня рідної мови. Білоруська мова вже становиться популярною, і так само, ось ми, наприклад, у своїй суполці усі розмовляємо на білоруській мові, коли приходимо на репетиції, коли збираємося разом на днях народження, у таких дружніх компаніях з великим задовольненням навчимо ось такої простої білоруської мови на битовому узровні. Всі бажаючі мали можливість ознайомитись з книжковою виставкою. Це художня література, путівники Республіки Білорусь, газети «Все білоруською мовою». Для гостей свята виступали учасники фольклорного ансамблю «Родне напєви». Вони виконували розважальні та ліричні пісні, танцювали. Крім цього, виконували вірші білоруських поетів. Між ніг дорожкою сліпою іду я мирною ступою і розглядаюся кругом під ясно-синєю страхою. Чиєюсь дбалою рукою збудовав мені просторний дом. Приймали організатори свята подарунки від гостей. Члени товариства отримали почесні або білоруською гоноровані грамоти посольства Республіки Білорусь в Україні. Мені дуже приємно було прийняти участь в даному мероприятии. Дуже душевна, тепла обстановка, дуже творчий колектив з любов'ю відноситься і до білоруської мови, і до України, і до нашим слов'янським традиціям. Також звучали привітання від голів національних товариств нашої області. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Наталією Приходько. А я прощаюсь з вами до завтрашнього ранку і бажаю вам вдалого дня.